Зробити українські автошляхи не тільки високоякісними, а й безпечними, обіцяє прем'єр Володимир Гройсман. На наступний рік уряд запропонує збільшити фінансування дорожнього фонду до 75 мільярдів гривень. Це на 20 мільярдів більше, ніж цього року. Оглядаючи хід реконструкції траси Київ-Чоп біля Житомира, Гройсман пообіцяв розпочати ремонт доріг і між райцентрами. Там планують зробити їх ширшими та будувати острівки безпеки для пішоходів. За 17-й і 18-й рік ми побудували в Україні майже 7 тисяч кілометрів доріг. Це дорівнює кількості за попередніх 10 років. Тобто фактично ми просто взяли достатньо серйозний темп. В цьому році, в 2019-му, ще збільшені видатки на будівництво доріг. І вони вже дорівнюють 56 мільярдів гривень. Це рекордна, безпрецедентна цифра, яка відповідає нашому плануванню.